Вибачте, будь ласка, за технічні речі. Вже деякий день поспіль сервер мерії таким, да, продовжує відбувати. Але, тим не менш, я хотів би продовжити і проінформувати киян про поточну ситуацію в столиці. Почну спочатку, що кількість киян, у яких лабораторно підтвердили захворювання на коронавірус, на жаль, збільшилась за минулу добу ще на 56 людей. З них 5 медиків. За добу, що минула в столиці, на жаль, ще один літальний випадок. Загалом у Києві вже 551 підтверджений випадок захворювання на COVID-19. Захворіли 26 жінок віком від 26 до 74 років та 24 чоловіка від 21 до 82 років. Захворіли і 6 дітей, 3 дівчаток та 3 хлопчиків віком до 7 років. До лікарень столиці госпіталізували 11 пацієнтів. Інші лікуються на самоізоляції під контролем медиків. Зазначу, з випадків, зареєстрованих за минулу добу, ще 2 у Києво-Печерській лаврі, а також літальний випадок, про який я казав, це монах Почаївської лаври, який перебував у Києво-Печерській лаврі та був госпіталізований. Чоловіку цьому було 42 роки. Вчора ми посилили карантин в лаврі. На території лаври виставили 4 пости з правоохоронців, фахівців лабораторного центру. Також поліція і Нацгвардія контролюють входи і виходи з території. Потрапити туди можна тільки за спеціальним дозволом. Учора ми направили медичні бригади в лавру. Медобстеження там прийшли 230 служителів лаври та 68 учнів духовної семінарії. Серед них виявили хворих. 2 госпіталізували. 1 відмовився від госпіталізації. Сьогодні запланований відбір зразків для лабораторного дослідження ПЛР у служителів Київської духовної академії та семінарії. Також зранку почали посилену дезінфекцію приміщень Києво-Печерської лаври і роблять щодня, як медогляд усіх, хто мешкає на території лаври. Я ще раз звертаюсь до киян, до всіх українців: залишайтесь вдома на Великодні свята. Не наражайте на небезпеку себе і своїх близьких. Нам не потрібен після Пасхи вибух хвороби. Я переконаний, ніхто не мріє потрапити в інфекційне відділення. От я вчора там був, бо, як обіцяв, продовжую перевіряти, як працюють лікарі, в яких умовах отримують допомогу пацієнти. І зараз невеликий репортаж, знятий мною на телефон, в інфекційному відділенні лікарні номер 4 в Солом'янському районі. Це одна з опорних лікарень першої хвилі. Будь ласка. Зараз 4-та лікарня. Бачимо швидка. Доброго дня. Ось ви привезли, так? Так. Щоб не казали, що забираємо костюми у лікарів, все своє, з собою привезли. Зараз побачимо, що тут відбувається. Інфекційне відділення, 4-та лікарня на Солом'янці. Будь ласка, можете представитись? Наталія Васильовна, ви завідуючий відділення. Як вас звати?
Я Ніна Юрівна, старша медична сестра інфекційного відділення. Будь ласка, можете трошки звітувати, скільки у вас в день людей поступає? В середньому ми приймаємо за добу від 10 до 15 пацієнтів. Доброго дня, це приймальне відділення, так? Так. Скільки сьогодні вже було хворих? Вже сьогодні 9 госпіталізував. Це у вас на зміну, так? Ні, це в нас не все. Це тільки на пропускник, на роботу бригади пропускника. А на кожен пост є список. А на кожен бокс є в предбокснику поличка, де комплект на добову роботу медичної сестри і лікаря. Скільки людей зараз знаходиться в вашому відділенні? 38. 38. Які стан пацієнтів? Середнього ступеня важкості. Добре. Зараз ми пройдемось по відділенню, побачимо, які умови, який стан лікарні. Пересувний рентгенапарат для того, щоб можна було зробити рентгенвагені всім, ну, хто потребує цього, тому що основне питання – це якраз запалення легенів, і це основний апарат на сьогоднішній день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Юлія Григорівна, завідувача рівня. Можете нас провести? Можемо, будь ласка. Це в нас є буферна зона, через те ми тут можемо розглядати. Без окулярів, так? Да? Так. Значить, там хворі з позитивною динамікою, тут інсульт плюс підозра. Значить, в принципі, як це відбувається, так? Хворих приймаємо ми в ізолятор зі швидкої з вулиці. Що нам вдалося вже зробити, маючи на увазі порох і кількість хворих збільшується, так? Ми вже змонтували кисневу систему. Ми можемо або два апарати під'єднати, або один апарат Боброва і один апарат. Тобто при необхідності метраж наших боксів дозволяє зробити два ліжка, між ними буде достовірна відстань, та яка має бути між хворими. При умові, що це два ковіда, то в принципі це взагалі достатньо нам цього. От. І зможемо розширитися. Що робити? Шевели на даний час робочі з можливістю неінвазивної вентиляції 7. На 6 ліжок 7. Поки що так. Доброго дня. Тут ми вже розташували одну резервну койку. Ти про що йшла мова, так. Да. Киснева розвилка на два апарата, два ліжка і між ними відстань 2 метри. Скажіть, будь ласка, у вас є дефіцит захисного обладнання? На сьогоднішній день цього вистачає. Працювати умови в нас є. І в чому, і чим. Дивлячись надалі, який спалах буде, то вже буде видно. На сьогоднішній день вистачає. Чого не вистачає у вас? Дефіцит в чому є? Дефіцит в чому? На сьогоднішній день, якщо розглядати все-таки спалах і поточність хворих, якщо дійсно буде необхідно розгортання ліжок в більшій кількості, ніж на сьогоднішній день ми маємо, то, звісно, до кожного ліжка це обладнання. Монітори, апарати, ін'єктомати, інфузомати. В принципі, те, що необхідно в першу чергу для кисневої терапії. Добре. І руки, середній та молодший персонал. Маленьке звернення до киян, щоб вони не потрапили до вас. Люди все-таки не бережуть себе, не притримуються правил і все-таки не усвідомлюють серйозні ситуації. От. І маємо те, що маємо, маємо результат. Тобто ми на своєму місці працюємо і трудимося, і не відмовляємося ні від якої ситуації, але все ж таки наші громадяни повинні зробити висновки. Тобто залишатися вдома? Залишатися вдома і зберігати карантин. Я сподіваюся, всі будуть дослуховуватись до рекомендацій лікарів і продовжуємо інформувати вас. Також хочу зазначити, що з четверга 16 квітня до наступного понеділка ми посилюємо контроль на постах, виставлених на всіх в'їздах до Києва. Зокрема, вводиться обов'язкова термометрія для пасажирів транспорту, що прямує в столицю. Це стосується автобусів, грузопасажирського, легкого транспорту,
що перевозять більше 3 людей, включно з водієм. Підкреслюю також, що поминальні дні всі кладовища міста за рішенням комісії з надзвичайних ситуацій будуть закриті. Нагадаю, з пропозицією перенести поминальні дні виступили і представники конфесій, з якими я неодноразово зустрічався. Поминальні дні перенесено на 6 червня. Зараз я хотів би відповісти на запитання від засобів масової інформації і соцмереж, яких приходять достатньо багато. Відповім на ключові з них. Питання від видання «Факти.UA». Нещодавно головний лікар України Ляшко заявив, що 15 квітня очікується пік епідемії. Якщо захворюваність в країні сягне близько 10%, буде колапс медичної системи. Чи прораховує столична влада такий варіант? Чи є план на такий випадок? Як показує досвід Італії, Іспанії, США, абсолютно підготуватись до боротьби з цим новим вірусом практично неможливо. Але мінімізувати ризик великої пандемії реально. В столиці щодня відбуваються засідання постійної комісії з надзвичайних ситуацій, яка ухвалює оперативне рішення, виходячи з ситуації. Ми розробляємо подальшу нашу стратегію, що потрібно робити. Як вже неодноразово говорив, що місто, наскільки в наших силах забезпечило медиків захисними костюмами та масками. Ми закупили експрес-тести. Їх сьогодні в лікарнях міста понад 13 тисяч. Закупили також системи для ПЛР-тестування. В медзакладах столиці на сьогодні 390 апаратів штучної вентиляції легень. Ми облаштували вже 14 баз в лікарнях, які можуть одночасно прийняти понад 1700 хворих на коронавірус. В разі необхідності можемо розгорнути 7 тисяч додаткових ліжок. Втім, як буде поганий сценарій, навіть цього буде замало. В цій ситуації, коли ми ще можемо контролювати розповсюдження вірусу, головне – дотримання обмежувальних правил. Дотримання умов самоізоляції та обсервації. Парламент може хоч кожного дня підвищувати штрафи, поліція ходити ловити порушників парків, але поки люди самі не зрозуміють, що треба берегтися і перечекати час удома, вірус буде розповсюджуватись. Наступне питання від каналу СТБ та ICTV. Минулого тижня ви говорили компанії, де виявлять випадки захворювання на COVID-19, можуть закривати на карантин. Чи є в столиці такі випадки? Хто буде слідкувати за дотриманням правил карантину? Таке рішення ухвалила комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо на підприємстві чи в установі виявлять випадок захворювання, підприємство закривають. А усіх працівників відправляють на двотижневу самоізоляцію під контролем лікарів. У нас вже є такий випадок в Києво-Печерській лаврі. Контролювати виконання цих заходів мають Київський міський лабораторний центр МОЗ України, головне управління Держпраці у Київській області та Національна поліція. Рішення комісії є обов'язковим для всіх підприємств, установ та організацій, розташованих у Києві. Нагадаю, за порушення умов карантину, правил протиепідемічних заходів та санітарного законодавства – передбачена адміністративна
та кримінальна відповідальність. А нижній поріг штрафу становить 17 тисяч гривень. Наступне запитання соцмереж. У чорнобильських лісах палають пожежі. Що там насправді відбувається? Чи ви знаєте? Наскільки зараз перевищений радіаційний фон у місті Києві? Так, в екосистемах Чорнобильської зони тривають пожежі для гасіння вогню. Залучено 96 одиниць техніки та 405 чоловік особового складу. Там працюють рятувальники і служби. Вже з багатьох міст України зупиняють вогонь і київські рятувальники також. Також рятувальники з Дніпра йдуть на допомогу, з Полтави. Ми знаємо, задіяна авіація. Залишаються три напрямки пожеж: Корогоцьке, Котовське та Лисовецьке лісництво. Причина ж пожеж проста. Я про це вже казав неодноразово. Це спалювання сухої трави, необережне поводження з вогнем. У столиці ми постійно контролюємо радіаційний фон. Перевищень поки немає. Фон не перевищує 0,013 мікрореген на годину при нормі 0,03 мікрореген на годину. Під Києвом внаслідок горіння трави горів і тліє торф. За тиждень торф гасили в Бородянському, Броварському і Вишгородському районах. На площі приблизно 4 гектари. У столиці на гасіння трави, дерев підрозділи ДСНС від'їжджали протягом одного тижня 57 разів. Майже 350 рятувальників та 70 одиниць техніки були залучені до гасіння пожеж у місті. Нагадаю, що парламент збільшив штрафи для паліїв до 150 тисяч гривень. Я звертаюсь до всіх, хто стане свідком того, що палять траву, очерет чи багаття, звертайтесь до правоохоронців. Надавайте інформацію. Тільки разом ми зможемо упередити це зло. Я дякую вам за увагу. Вибачте ще раз за технічні проблеми. І бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. Дякую.